Дорогі друзі, сьогодні відбудеться вручення мистецької премії імені Олександра Храпаченка в галузі сценічного мистецтва. Ми знаходимося в міському будинку культури і запрошуємо вас до перегляду. Премія вручається у день народження Олександра Храпаченка. Сьогодні для нього виповнилося 36 років. Тримайте на пластах з Давидком. Там еще дистанційна паралельно немає. У нас вчитель обіймається з учнем. Давид був нашим учнем з Володимиром Олександровичем. Щасливі роки студентства, назавжди у спогадах. Тепер ми пишаємось нашим Давидом Стеблюком.
Я не це не було. Сьогодні в залі присутній і тато Олександра Храпаченка. Синочок нашого Давида Стеблюка. Маленький українець, майбутнє нашої країни. На руках у дідуся. Добрий день. Дякую. Дякую. Поет писав, коли мета лише як свобода, лише тоді юрба стає народом. Шановні українці та українки, сьогодні зібралися в честь Героїв України, удостоєного ордену «Золота зірка», почесної медалі Православної церкви України за жертовність та любов до України, почесного громадянина міста Рівне Олександра Храпаченка. Нам дуже важливо зауважити, що сьогодні на цій події присутній тато Олександра, пан Володимир, пане Володимир, вашого сина пам'ятають, вашого сина вдячні, і вашого сина любить дуже багато людей. Українські герої, вони удостоєні слави, їхні обличчя закарбовані на меморіалах та дошках пам'яті. Проте головне завдання сьогоднішньої події не перетворювати Олександра на меморіальний портрет, а згадувати і говорити про нього як про звичайного хлопця, про хлопця, який любив подорожувати, здобував освіту, співав, закохувався. Здавалося, про звичайного хлопця, з надзвичайно хоробрим і люблячим серцем. Саме такі хлопці і дівчата змінюють хід історії. Саме завдяки таким людям юрба перетворюється на народ. З хаосу народжуються ідеї, а територія перетворюється на батьківщину. Шановні українці та українки, на честь Олександра Храпаченка, Героїв Небесної Сотні, на честь всіх українських героїв 21 століття звучить державний гімн України.
вперше в новітній історії Україна відкрила сторінку хоробрості і, на жаль, втрат. Українське суспільство, побачивши катастрофічні для народу перспективи, а саме тоді українці стали свідками розвороту геополітики від цивілізованого майбутнього до реставрації антилюдського радянського минулого, стали свідками появи диктаторських законів. Безкарності влади. Внаслідок цих подій переважна більшість українців усвідомила, що може втратити майбутнє. Проте, об'єднавшись в боротьбі з тодішньою владою, наші люди побачили, що в єдності сила, і усвідомили, що змін не варто чекати від влади злочинців, що, власне, основним джерелом влади і є народ. І ще усвідомили, що кожен з українців відповідальний за майбутнє своїх дітей і майбутнє цієї держави. І тоді з'явилася надія. А коли надія перевищує страх, то вона породжує відвагу. Тоді вперше за багато десятиліть українці зрозуміли, що нічого просто так не дається, що свобода, на жаль, оплачується кров'ю, що ціна волі – життя. І сьогодні можна з впевненістю сказати, що Україна не перетворилася на Росію чи Білорусь саме завдяки мільйонів українців і саме завдяки самопожертві Небесної Сотні. Після перших смертей Майдану, вперше по всіх телерадіоетерах, на головних площах міст і сіл зазвучала Лина Кача. Вона і сьогодні є головним реквієм за загиблими героями. Але тоді, 23 лютого 2014 року, під час прощання з Олександром Храпаченком, Георгієм Парузюняном та Валерієм Панасюком, вперше і театральна площа, і вулиця Соборна, і Майдан Незалежності були всипані квітами. Звучала Лина Кача, лунали гасла, герої не вмирають, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Вперше прийшло усвідомлення, що це не лише початок боротьби і рішення, що фундамент для цієї боротьби і перемоги покладено. В пам'ять всім поколінням українців, що життя своє віддали за країну свою, присвячується сьогодні пам'ять Олександра, Героїв Небесної Сотні. Всі, хто сьогодні воює на полях і віддає своє життя, хай прозвучить Лина Кача. Плине кача по тисині
безтурботні дні Олександра пройшли в стінах кафедри театральної режисури Рівненського державного гуманітарного університету. Ця кафедра за своєю специфікою підготовки студентів зовсім невеличка. Там всі знають і всі одне одного люблять і турбуються. Викладачі знають і люблять студентів, студенти знають і люблять викладачів. І, звичайно, що ця кафедра пам'ятає і пишається Олександром. До слова запрошується педагог Олександра, кандидат педагогічних наук, професор, завідувач кафедри театральної режисури Рівненського державного гуманітарного університету Володимир Богатирьов. Я, власне, сьогодні день народження Сашка. Ми з студентами вранці поклали квіти до меморіальної дошки на корпусі університету. Згадали його теплим словом, провідали його там, де він спочиває. І, знаєте, Сашко не був героєм, таким, як нам сьогодні казав Юра, не іконою, не якимось особливим. Він був абсолютно нормальним, він був розбишакою, чесно кажучи, там не так, щоб аж якихось зірок хватало в навчанні, але він був дуже талановитий і дуже незаспокоєний чоловік. І, звичайно, коли вирішувалась доля країни, він не міг лишатися вдома. Він не міг сказати, моя хата з краю, ви там собі десь там рішайте. Він мусив бути там серед перших. Сьогодні ми зібралися не скільки помянути Сашка добрим словом, скільки я хотів би привітати того, хто отримає премію імені Сашка. І це для мене дуже велике свято, тому що коли твої учні, не тільки там на меморіалах, а вони тут сьогодні живі, вони затребувані, вони відомі, вони в телевізорі, вони на сцені, вони на цій сцені. Це дуже велике щастя, коли твоїх учнів достойно оцінюють. І тут міг бути Сашко. Він міг виховувати дітей, він міг грати на сцені, він міг знімати фільми, він багато чого міг би, якби він був тут з нами. Тому я сьогодні вітаю Давида з тим, що його оцінили достойно і що це для нього ще один крок у професійному зростанні, у людському зростанні. Хай тобі щастить. Ми продовжуємо. Було б неправильно, щоб ця подія відбулася без студентів кафедри театральної режисури, тож у виконанні студентки 4-го курсу Катерини Матвійчук прозвучить наступний художній твір. Катерина нервує, давайте її поплескаємо. Їдеш, батько, Тарасе Бульбо, на старому жидівському возі. Чуєш, коней вантажить янки на шляхтянській тряській дорозі. Задихається в піхвах шабля, попід ребра точуть пістоля, під серцем тернове горе, нелегкої твоєї долі. Рудопейсий. Рудопейсий шмагає вітер, заклинається шкапи храпом, тобі плачеться за Андрієм, тобі стогнеться за Остапом, за синами, що охрестились у Дніпровому Йордані. Той молодший схоронів з любові, той
вмиратиме на Майдані, не продавши козацьку душу, поглядатиме в дальновину і гукатиме: чуєш, батьку? Ти кричатимеш: чую, сину. Довго їде розбита фіра, то ярухами, то борбами. Гей, візниче, а де ми нині? Чом так густо смердить димами? Чом довкола чужинська мова, стрілів, вибухів не злічити? Розтлумачно мені, лайдаче, коли хочеш на правду жити. Фірман діжками дивить коней, оминаючи вирви та ями. Шлях потрафив, пане Тарасе, ми є нині між москалями. Тут козацтво ведуть на Майдані, ваші стяги, ручина, шмати знову, батько, при всьому світі доведеться синам кричати. Відомо, що Сашко любив гори. Він підкорив практично всі вершини Карпат. Однак останню свою вершину він підкорив 20 лютого на першій барикаді. Це була найвища точка на вулиці Інститутській. На жаль, це була остання вершина. Однак він підкорив саму історію, залишившись навічно на її сторінках. Він залишився відважним українцем, якому, власне, вдалося змінити хід самої історії. Про хлопців, які через боротьбу йшли у вічність, кажуть, що вони тримають небо над Україною. Пам'ятаєте, коли на Майдані розстрілювали людей, тоді кричали «Небо падає». Зараз тримає небо над Україною і Небесна Сотня, і тисячі українських героїв, які полягли за свободу України. І саме завдяки ним ми далі йдемо вперед. Зустрічайте народне вокальне тріо «Лісова пісня» міського будинку культури у складі Галини Давидюк, Мирослава Голочик та Тетяни Батейко. Еверест. День сьогодні не такий, як уявляли. Світ 2 кроки від весни, 2 кроки від зими. Та більше не лякають нас у лагідних стін. Найвищу із вершин. І може наші очі роз'їдає дим, та ми не доїжджаємо, бо вогонь наш побратим. Наші очі заливає дим, та ми не закриваємо їх, і дивимось на світ і далі йдемо. Із тисячних слів
розпочнеться церемонія вручення міської премії, молодіжної премії в галузі театрального мистецтва імені Героя України, почесного громадянина міста Рівне, Героя Небесної Сотні Олександра Храпаченка. Варто зазначити, що дана премія присвоюється щороку 18 вересня, в день народження Олександра. Ця премія присвячується виключно театральним акторам, режисерам, драматургам, композиторам, журналістам, молодим митцям, які власною активною громадянською позицією та засобами сценічного мистецтва утверджують ідеали та цінності Революції Гідності, боротьби українського народу за свободу та незалежність, досягли успіхів у творчій, громадянській та волонтерській діяльності. Даної премії будуть удостоєні людей, які засобами сценічної виразності пропагують українське мистецтво, людей, для яких культура – зброя. До слова та нагородження запрошується секретар міської ради Віктор Шакарзенко. Всім доброго дня. Дійсно, подія потужна. Ми за все хотілося подякувати Володимиру Храпаченку, дякую вам за Олександра, тому що саме ви викликали ту дитину, яка показала своїм прикладом, своїми діями, наскільки це любить свою країну. Що стосується премії, хочу привітати ваш колектив театральний, тому що ви всі варті уваги, тому що ви віддаєте те, що сказав. Юрій, віддаєте саме культуру, це ваша зброя. Давид, я тебе вітаю. Ти дійсно вартий, це ти заслуговуєш той талант, який показуєш своїми діями, своїм співом, своїм навіть присутністю, що ти та людина, яка варта багато чого, варта, що мають з тобою спостерігати також рівняні і вся країна. Тому вітаю вас всіх. Розпорядження про присудження міської молодіжної премії імені Олександра Храпаченка. Керуючись статтею 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до розпорядження про заснування міської молодіжної премії імені Олександра Храпаченка в галузі театрального мистецтва з метою увічнення пам'яті Героя Небесної Сотні, Героя України, почесного громадянина міста Рівного Храпаченка Олександра Володимировича, присудити міську молодіжну премію імені Олександра Храпаченка в галузі театрального мистецтва Стеблюку Давиду Андрійовичу з врученням диплома лауреата, нагрудного знака та грошової винагороди. Секретар міської ради Віктор Шакарзенко. Давайте ще поплескаємо, можна подивитися. Давид Андрійович, скажи пару слів. Всім доброго дня. Перш за все, хочу сказати, що для мене велика честь отримати премію імені Олександра Храпаченка, адже Олександр є саме тою людиною, яка безумовно любила свою країну. І можна довго розказувати про регалії, скільки ти любиш, що ти робиш, а такий час, що ми змушені це робити. Ми змушені любити цю країну. Ми змушені брати приклад з Олександра, адже він показав, як він безумовно віддав своє життя за нас, щоб ми могли сьогодні навіть зібратися. Адже це почалося ще з 14-го, наша боротьба навіть набагато довше, вона більше 700 років вже триває за нашу свободу. І я хочу сказати, що наша нація, вона перш за все цінна своєю культурою. Давайте подивимося на просту Софію Київську, якій вже більше 1000 років. Це бароко. Ще тоді не було зароджено українське бароко, але це вже зародження його. Таких соборів, як Софія, як Києво-Печерська лавра, і таких не існує в більшості світі. Вони єдині в своєму роді. І ми маємо цінувати архітектуру. Також у нас є багато митців,
Зараз трошки крутнусь до ближчого часу, до розстрільного відродження. Саме сьогодні на мені зображена сорочка від етнодому «Слово». Ось тут, якщо можна побачити слово, це будинок, де жили представники шістдесятники, тобто Хвильовий, Ісус, той самий Лесь Курбас, який є театральним діячем. І тут зображені також їхні малюнки, які відкликають їхню душу і їхнє бажання творити цю культуру. Ми маємо єднатися, маємо любити один одного. Я дуже дякую, що моя творчість не тільки театральна, а й музична, вона сьогодні дозволила мені отримати премію лауреата Олександра Храпаченка, імені Олександра Храпаченка. І насправді, навіть якби я не отримав, чи отримав хтось інший, це все дуже класно, це дуже класно отримувати премії, це дуже приємно для митців, що їхні творчість визнають, але ми змушені це робити, ми змушені розвивати свою культуру, не дивлячись на те, отримаємо ми премію чи ні. Ми маємо леліти українське в собі, і чим далі, тим більше. Бо війна закінчиться нашою перемогою, але нам потрібно буде її відбудовувати. Дякую. Дякую, Володимир Андрійович. І за доброю традицією, які отримали премії, виступи. Матуся вручає квіти. Гордість мамина, Давайте гордість. від вас виступ. Ви сьогодні не сам. Українці це талановита взагалі нація. У нас збільшується артистів, які працюють на наших сценічних майданчиках. Прошу, бажаю даного виступу. Це ідея, перш за все, була моєї дружини. Вона запропонувала позвати мою куму, мою племінницю, щоб ми разом заграли, адже я ще на таких заходах ніколи не грав з представниками своєї родини. Дану мелодію ми вибрали не даремно, адже, як ми пам'ятаємо, Олександр загинув 20 лютого 2014 року на Банковій. І я хочу пісню Святослава Вакарчука саме сьогодні присвятити йому, адже завдяки йому я сьогодні можу співати. Напиши на чужому конверті те, що дав, у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить,
житті не сказав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як на посвітає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, хай вона зачекає, ще мить не спіши, хай вона зачекає, ще мить не спіши, вже весна наступає за мить. Слава Україні! Героям слава! Чи навмисно Герої Небесної Сотні хотіли показати всьому народові, що за нашу країну варто боротися і варто помирати. На це вже неможливо дати відповіді. Однак їх прикладу послідували і в 2014-му, коли ворог захопив Донеччину, Луганщину та Крим, і зараз, коли хижа імперія вирішила захопити нашу землю і знищити наш народ. І в цій великій боротьбі українці продовжують битися, волонтерити, рятувати кожне українське життя. Продовжують боротися, вірити і молитися. Запрошуємо до виступу випускника кафедри театральної режисури, артиста Рівненського обласного українського академічного музично-драматичного театру Дмитра Шевчука. Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму. Боже, присядь, тримай телефон і читай війну. Наче тексти прості, напевне, на цей раз Пулітцер пас, але ти прочитай. Прочитай і всім розкажи про нас. І стається диво, Бог сидить тихенько, читає слово і бурмоче. Ніколи в житті не читав такого. Вибач, дякую, хочу додому. Та співчуття, безкінечні свічки, що, очевидно, не про життя. Як ти? Де ти? Та не хвилюйся. Зі мною все ок. Номери карток, номери карток, номери карток. Загубилась Лекса. Загинув тато. У полоні дід. На веселку черга останній начебто сірий кіт. Бог сидить, читає, тремтить телефоною в руці, каже, як багато дякують невгамовні ці українці. Головою хитає, і поки я чаю йому несу, він мене, значить, питає. Слухай, а хто ж такі ті ЗСУ? Бачу, ваші люди щоденно моляться ЗСУ, та мені, певне, не ваші два українських бою на цій війні. Бог закінчує на сьогодні 101 книгу, за мить зникає, я стаю безсовісним, нахабою хапаю його за рукав. Поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах, я хочу, щоб ти кожного співав, Боже, про кожного небеса. Вимагаю, Боже, вимагаю, щоб ти сидів біля виходу сам, чуєш, особисто ти нікого з наших більше не пропустив. Сташка всі, хто з ним навчався, пам'ятають із гітарою за будь-якої події в руках.
Він справді любив співати, більше того, його друзі любили, коли він співав. У нас, українців, є пісні сильні, пісні, які допомагають не вгашати духа. Однією з таких пісень є «Ой у лузі червона калина». Завдяки пісенчам таких хлопців та дівчат, як Сашко, Україна продовжує жити. І наш обов'язок завдяки мільйонам зробити все можливе і багато неможливого, аби Україна не лише розвеселилася, розквітала, а міцніла і, очевидно, що ставала сильною, демократичною європейською країною, як сучасна і сильна, як наша, рідна. Бо великі втрати можуть бути лише виправдані високою метою і її досягнення. До вашої уваги пісня, що спонукає до боротьби і до перемоги. «Ой у лузі червона калина». Павло Мищук, Давид Степюк, Павло Лапунін і Антон Сучук. Ваші області концерти. Панове, на цьому кругу церемонії вручення премії імені Олександра Храпаченка завершено. Давайте ще раз привітаємо і поплескаємо Давиду. Вітаємо. Ми вам бажаємо щонайшвидшої перемоги, мирного неба, друзі, бережіть себе. Тарас Шевченко писав: борітеся, поборете, вам Бог допомагає. Ми бачимо, що він справді допомагає з Божою поміччю, з українським героїзмом і затятістю. Все подолаємо, все пройдемо. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо, друзі, що були з нами.